Тільки що на Богдана Хмельницького проводив зйомку, як під'їжджав кортеж Віталія Володимировича в порядку розслідування по розкраданню коштів будівництва Борисковського експресу, на мене був скоєний напад його охороною, але мені вдалося від них відірватися. Все буде Україна. Дивіться, десь півгодини на мене був скоєний напад охороною Віталія Володимировича Кличка. Це сталося навпроти Ріо по діагоналі за пішохідним переходом навпроти посольства Німеччини. Я хочу зауважити, що зйомка, яка проводилася з камер на оперному театрі, зараз буде видалена. Я хочу попросити, якщо є можливість у когось доступу до камер на німецькому посольству, звернутися до них для того, щоб отримати цю зйомку. Вона дуже важлива. Я бригадир Сергій Якович. Я є журналістом. Більш-менш професійним. Декілька фільмів вийшло на відомих телеканалах. Багато розслідувань. Багато розслідувань виходить на політиці під моїм ім'ям. Багато розслідувань проводиться під різними іменами. Вони продаються або передаються різним новостійним агенціям. Я проводив зйомку у котрій годині і звідки приїжджає кортеж Кличка, Віталія Володимировича, сім'я якого живе за кордоном. Я проводив зйомку, як на трьох тундрах він приїжджає, з якою охороною, з якими людьми. Як журналіст в рамках розслідування по розкраданню 70 мільйонів гривень на будівництві експресу Київ-Бориспіль, сумнозвісного експресу. До цього, в рамках цього ж розслідування, проводиться розслідування журналістське по закупівлі швидкісних трамваїв «Уралвагонзавод». Його охорона, ті люди, які на мене скоїли напад, я з ними бачусь два рази на тиждень на четвертому поверсі біля кулуарів Київської міської ради, куди я ходжу. Я ходжу на земельну комісію, інколи на екологічну комісію, і регулярно на засідання Київської міської ради. Його охорона мене дуже добре знає. Мене знає також винуватець розслідувань і розкрадань бюджетних. Віталій Кличко. Ця охорона, вона скоїла на мене напад, знаючи, хто я. Я представився, бригадир Сергій Якович, журналіст. Вони відібрали в мене моє майно. Вони скоїли проти мене фізичне насильство. Я впевнений, я хочу другий раз нагадати, що зйомки з камер цього блядушника Ріо, над яким він живе і власником якого він являється, що я впевнений, що їх не буде. Я впевнений, що зйомок з камер на оперному театрі їх також не буде. Але я звертаюся, якщо у когось з правозахисників є можливість звернутися до посольства Німеччини, щоб зазначити цей напад ганебний, вульгарний, підлий, я запропонував визвати поліцію, розібратись. У мене були при собі документи, які посвідчують і мою особу, і мою діяльність. Вони вибивали з мене на камеру, щоб я зізнався в якихось правоправних діяннях стосовно корупціонера, крадія, представника мафії Віталія Кличка. Більше полутора годин вони намагались з мене щось витягнути. У них це не вдалося. Приїхало два наряди поліції. Приїхало сам наряд ППСників реформованої поліції, так звано реформованої.
та приїхала слідственно-оперативна група. Вони навіть мене не повезли на прорізну, не дивлячись на те, що ті люди, які представлялися там якимось держслужбовцями, своїми харями кримінальними, в них були документи Державної служби охорони. Це поліцейські. І саме вони скоїли проти мене і напад, і заволодіння моїм майном, вони мене ограбили побиттям і вимушували мене те, щоб я на камеру сказав. Нічого їм не сказав. Мені не було чого їм казати. Я в своїх діях керуюсь виключно правдою. І я вважаю, що цей корупціонер, він піде з посади мера. Що ці напади на активістів, вони завершаться. І розслідування стосовно Бориспільського експресу я доведу до кінця. Точно так же, як і розслідування, яке набрало тільки за перші 3 дні. Стосовно крадіжок і замовлення на Уралвагонзаводі. Саме це його допікає, я в цьому впевнений, що він закупив у своїх друзів на Уралвагонзаводі ці скоростні трамваї на більше ніж 1 мільярд гривень. Що саме цього він переживає на наступних виборах. На наступних виборах він нікуди не пройде і взагалі він ніким не буде. Так, колишній боксер поїде, певно, в Австрію до своєї дружини. Дякую вам за увагу і все буде Україна. Доброго дня. Володимир Володимирович, я прошу вас надати мені 3 хвилини на виступ, оскільки мені стидно за хвилину. Будь ласка, виступ від фракції Рухліна. Дякую. Хотів би сказати, що мій виступ не стосується даного питання. Я б хотів би звернутися до Віталія Володимировича, як мера. Віталій Володимирович, є можливість... Будь ласка, пане Олексію Кудов. Віталій Володимирович, я тут знаходжусь. Мені стало відомо, сьогодні вночі було побито учасника бойових дій, журналіста та мого друга, бригадира Сергія Яковича. З його слів, близько з 1 години до 2 години ночі він проводив зйомку на Богдана Хмельницького біля оперного театру і зняв ваш кортеж. Після цього на нього було скоєно напад вашими охоронцями, яких він знав особисто в обличчя. Вони били його, примушували дати показання, що він нібито планував на вас замах. Я просив би вас, як публічну людину, як мера, очільника столиці, який має нести відповідальність, в тому числі за своїх приватних охоронців, дати своє бачення по цій ситуації. А вас, Володимира Володимировича, як секретаря Київської міської ради, я просив би надати доручення звернутися до посольства Німеччини, яке знаходиться через дорогу, щоб ми могли взяти у них записи відеокамер і проаналізувати цей випадок. Дякую. Дякую вам. Однозначно зараз візьму під контроль і зможу звітувати вам за цей випадок найближчим часом, щоб отримати всю інформацію, чи ви також всю інформацію отримали. Добре. Дякуємо міському голові, дякуємо пану Новіку. Я також з свого боку зроблю все можливе для того, щоб ми змогли перевірити дану інформацію. Будь ласка, Олесь Мілярева. Да, я нахожусь в этих трамваях, на самом деле надписи «Уралвагонзавод». Там, где производятся танки Т-72, Т-90. То есть это не фейк. Вот логотип Уралвагонзавода. Можем видеть. Опять же, Песо, Уралвагонзавод. Так что это не фейк.
на самом деле. Вот это трамвай. Киев. Станция Старый вокзал.